Тож до нашої студії завітала координатор проєкту «Так ніхто не кохав» Антоніна Жиган. Доброго ранку. Доброго ранку вам. І хочемо проанонсувати, що вже 9 лютого відбудеться ваш літературний вечір «Так ніхто не кохав». Як же виникла ідея створення такого проєкту? Кохання – це найпрекрасніше почуття, яке буває в нашому житті, і тому ми вирішили зробити захід, де кожна людина може виразити свої почуття через відомі твори поетів або розповісти власні вірші. У чому особливість атмосфери цього вечора? Ми хочемо, щоб наш літературник був затишний, була домашня атмосфера, і щоб люди не боялися декламувати свої твори. Які умови для учасників, як буде відбуватися цей літературний вечір? Саме головне – це бажання людини прийти та розповісти. І можна заповнити анкету, і ми чекаємо на всіх. Тобто, вхід вільний? Вхід вільний. Зможуть прийти і просто глядачі послухати вірші, так? Так, кожен може прийти і послухати, може послухає і сам захоче розповісти. Будуть читати вірші відомих поетів чи тільки свої власні? Можна читати вірші відомих поетів і свої власні. На зараз, хто зареєструвався, то є і власні вірші, і поетів українських та російських. А щодо зареєстрованих, скільки вже осіб зареєструвалося, на яку аудиторію розраховуєте? Ну, зараз близько 40 анкет. Ми розраховуємо більш на студентів, учнів старших класів та на всіх охочих. Які поезії готуєте саме ви? Я буду готувати вірші Марії Цветаєвої. А чи можемо ми від вас сьогодні його почути, зробити, можна сказати, переданонс для наших глядачів, зацікавити їх, щоб вони проникнулися цією атмосферою і їм захотілося продовжити її на вашому літературному вечорі? Я вже налаштувалася. Мені нравится, що ви больні не мною. Мені нравится, що я больна не вами, що ніколи тяжелий шар земной не уплывет під нашими ногами. Мені нравится, що ви при мне спокійно обнімаєте другую. І не простите мені гореть водой во мне за те, що я не вас цілую. За те, що ім'я нежное моє, мой нежный, не упоминает ні днем, ні ночью в суе. Що ніколи в церковной тишине не пропоют над нами аллилуйя. Спасибо вам і серцем, і рукой за те, що ви мене, не зная самі, так любите за наш нічний покой, за наше негуляння під лунами. Дякуємо вам, браво! Чому саме на цю поезію ваш став вибір? Мені подобаються вірші Марії Цветаєвої та всіх поетів Серебряного віку. Скажіть, будь ласка, про вашу команду, яка готується до цього літературного вечора, як проходять, можливо, є якісь репетиції, обговорення того, хто яку поезію візьме, хто що буде декламувати? Разом з фундацією регіональних ініціатив в місті Миколаєві запросили також музичний гурт, потім людей, які хочуть також ще заспівати пісні, а самі ми також будемо декламувати вірші, але які мені ще ніхто не сказав. Тобто це буде насичений вечір не тільки віршами, а й піснями ще? Так. Також будуть і співати? Так. Тож кохання буде повсюду царити. Розкажіть нам, будь ласка, проанонсуйте, коли, як і де буде відбуватися даний вечір. 9 лютого о 16 годині в Національному університеті кораблебудування в студентському клубі відбудеться наш літературний вечір «Так ніхто не кохав». Тож, Іночко, всі і ми з тобою 9 лютого йдемо закохуватися. Віка, а ось раз ти нас вже запрошуєш до літературного вечора, можливо, якусь свою поезію вже знаєш, яку будеш читати? Хто в тебе улюблений поет? Я піду послухаю. Ти підеш тільки послухаєш. А мій улюблений поет лишиться в таємниці. Його ім'я слишком відомо, щоб о ньому говорити. Саме так. Дякуємо нашій ранковій гості. Друзі, приєднуємось до літературного вечора. До літературного вечора «Так ніхто не кохав», тому що поезію говорити слова кохання дійсно набагато легше. І я думаю, що це дуже гарна можливість провести корисний час із вашою другою половинкою. Ми дякуємо ранковій гості, координатору проєкту «Так ніхто не кохав» Антоніні Жиган. Дякуємо.